Задержанных за попытку поджечь храм Десятинного монастыря в центре столицы готовы взять на поруки священнослужители. В понедельник, 5 февраля, в апелляционном суде Киева будут рассматривать дело поджигателей. Представители УПЦ будут ходатайствовать об освобождении нападавших. В Десятинном монастыре готовы ответить на заявление о якобы незаконном возведении храма. Напомню, вчера группа радикалов снова требовала его снести во время молитвы. Лебно произошел ряд потасовок. Есть документы, которые подтверждают право власності на цей храм. Зокрема, відповідно до рішення суду, у 2013 році було зареєстровано право власності в реєстрі право власності на нерухоме майно. З погодженням усіх відповідних органів на цьому місці була відновлена оця каплиця. І відповідним чином було зареєстровано право власності на цей об'єкт. Ми прийняли рішення поступити по-християнськи з милосердям, щоб людей відпустили. Офіційно подадим відповідні документи, відповідні органи, взяти їх на поруки.